Давайте розглянемо задачу ЗНО за 2010 рік. Два кола дотикаються, причому менший кіл проходить через центр більшого кола, так як у нас зображено на рисунку. Нам потрібно знайти площу зафарбованої фігури, якщо менший кіл обмежує круг площею 64 см квадратних. Давайте для зручності введемо позначення. Точкою О позначимо центр великого кола, точкою О1 – центр маленького кола і точкою К – точку дотику двох кіл. Далі, у нас площа зафарбованої фігури – це буде різниця площ двох кіл. Площа великого кола мінус площа маленького кола. Я думаю, це зрозуміло. Якби з малюнка можна зробити такий висновок. Далі, нам відомо, що наше маленьке коло обмежує круг площею 64 см квадратних. Давайте ми запишемо, як ми шукаємо цю площу. Наша площа маленького кола – це πr квадрат, і вона дорівнює з умови 64. Тобто звідси ми можемо знайти радіус маленького кола. І радіус маленького кола буде 8 розділити на корінь з π. І в наших позначеннях це відрізок ООН. Тепер, звідси ми можемо шукати радіус великого кола, оскільки радіус великого кола – це ОК, і він дорівнює 2ООН. Тобто 2 маленьких радіуси і дорівнює 16 розділити на корінь з π. А тепер ми можемо знайти площу великого кола, яку рахуємо аналогічно за формулою πr квадрат. S дорівнює πr квадрат і дорівнює π помножити на знайдений нам радіус в квадраті. Акуратно підносимо в квадрат, вираз в дужках, і π в чисельнику і в знаменнику у нас скорочується. І тому виходить просто 16 в квадраті. А 16 в квадраті – це 256 сантиметрів квадратних. Тепер ми сміливо можемо шукати площу зафарбованої фігури, оскільки ми знаємо площу великого кола і площу маленького кола. Тобто площа зафарбованої фігури буде 256 мінус 64. І це дорівнює 192 сантиметри квадратних. Кінцевою відповіддю для нашої задачі буде число 192. Саме його ми акуратненько вносимо в бланк.